Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі про таке. Хмельницький обласний лабораторний центр відсьогодні розпочав проводити платні дослідження на COVID-19. Хто може скористатись цією послугою та з чого складається ціна? Чим старший будинок, тим дешевше. Скільки можна отримати з бюджету на утеплення багатоповерхівок? Перший водогін у Хмельницькому, де знаходиться водонапірна башта, яка стала пам'яткою архітектури. Хмельницький обласний лабораторний центр відсьогодні розпочав проводити дослідження на COVID-19 серед усіх, хто хоче пройти тестування. Про це розповів виконуючий обов'язки директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Олег Балашов. За його словами, тестування коштує 836 гривень. Додає, пройти його можна у державній лабораторії будь-хто без направлення лікаря. З чого складається ціна дослідження методом полімеразної ланцюгової реакції у Хмельницькому та яка процедура далі у сюжеті. Це Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Вперше тут запроваджено платні послуги для усіх бажаючих з діагностування на COVID-19. Хмельничанин Влад вирішив пройти ПЛР-тест після відпочинку на морі. Був на відпочинку в Одесі, відпочивали з сім'єю і, думаю, після того перевірюся, адже багато людей відпочивають там з заходу України, ну і взагалі з різних містечків, і там є можливість, напевно, заразитися, адже ні дистанції, нічого, в морі всі купаються. Як тут сказали, якщо приходиш зранку, то вже вечором можеш отримати результати всі. Якщо приходиш десь пізніше, трохи після обіду, то вже на наступний день тобі дають результати, телефонують, повідомляють, що результати готові. У разі позитивного тесту на COVID-19 про це повідомляють як пацієнта, так і його сімейного лікаря, каже керівник лабораторного центру МОЗ України Олег Балашов. Ввів надання нової послуги. Це платна послуга стосовно відбору біоматеріалу від осіб, а також дослідження їх на наявність COVID-19. В зв'язку з чим необхідна ця послуга? Бо дуже багато зараз людей вертаються за кордону, і у нас є в державі діє додаток «Дій вдома». Тобто людина перетинає кордон, реєструється, і вона повинна бути на самоізоляції 14 днів. Коли в тебе є довідка про негативний тест на COVID-19, самоізоляції не потрібно, додає Олег Балашов. З сьогоднішнього дня у нас створена бригада відповідна, яка проводить відбір проб, і ці проби зразу направляються на дослідження. Тобто ми виключили елемент доставки, тому що під час доставки можливо порушення температурного режиму, можливо неправильно відібрана проба. За словами Олега Балашова, до відбору проб у лабораторії задіяні три медичні працівники. З них і лікарка-вірусологиня Ірина Шевченко. Каже, в перший день тестування станом на 13:00 перевірилися на COVID-19 шість осіб. По-перше, у нас столик стоїть тут оформлення документів, виходить фельдшер-лаборант оформляє документи, потім інший лаборант зустрічає, тут у нас продезінфіковане все, зустрічає і робить мазочок із горла і мазочок з носа. Після реєстрації проб йде виділення нуклеїнових кислот і останній етап – це амплифікація. За 10-12 годин від моменту відбору тесту маємо результати, каже Ірина Шевченко. Тест не має терміну дії, говорить Олег Балашов. Він не має терміну дії, він засвідчує, що сьогодні ви здоровий. Все, ви сьогодні вже повноправний член цієї громади, а завтра, післязавтра – це вже як захворів чи не захворів. Та додає, що складається ціна тесту. До калькуляції, що входить, це оплата роботи персоналу. Ми державна установа, у нас взагалі рентабельність не може перевищувати 10%. Тому тест у нас визначається, це тест системи виділення або екстракції сюди входять, пробірки, наконечники, транспортний матеріал, відбор, потім робота персоналу, халати, перчатки, щитки одноразові захисні, окуляри, і респіратори, одноразові маски. Тобто це все враховується, обраховується і накидується 10%. За словами Олега Балашова, щодня центр обробляє від 200 до 250 тестів, а в змозі – до 500. Тому подібне нововведення не уповільнить роботу на тестування пацієнтів на COVID-19, які звертаються за направленнями. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 2 нових випадки захворювання на COVID-19. Із них по одному – із Дунаєвецького та Летичівського районів. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 930 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 792 особи та зафіксовано 22 летальних випадки. Найбільше хворих у Дунаєвецькому районі – 195, у Кам'янці-Подільському – 150, у Старокостянтинівському районі – 125. Не зафіксовано коронавірусної інфекції у Віньковецькому та Новоушицькому районах. Ми продовжуємо інформаційний випуск. У Хмельницькому розпочали прийом заявок на ремонт та утеплення багатоповерхівок у рамках програми співфінансування та енергодім на наступний рік. Про це Суспільному розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, у рамках програми мешканці оплачують лише частину ремонтних робіт будинку, у якому проживають. Решта виконується за кошти, які беруть із місцевого та державних бюджетів. Чим старший будинок, тим менше доведеться вкладати у ремонт мешканцям багатоповерхівки. Як діють програми і що потрібно зробити, аби стати їх учасником – подробиці далі у сюжеті Валерії Ковальчук. Будинку за адресою проспект Миру, 93, вже понад 30 років. Перед тим, як робити ремонт у будинку, мешканці вступили в програму енергоефективності з утеплення багатоповерхівки, розповідає управляюча будинком проспект Миру, 93, Раїса Покало. Першим етапом була заміна вікон в під'їздах на пластикові. Це теж є енергозберігаючий такий момент. Потім ми провернули велику роботу з співвласниками для того, щоб провести роботу утеплення. Жінка згадує, що найважче було проводити роботу із співмешканцями будинку, аби зібрати необхідну суму коштів. Люди не вірили в те, що можна здійснити таку глобальну роботу. Прийшлося переконувати, і були представники управління житлово-комунального господарства, які пояснювали, що це все-таки бувається капітальний ремонт будинку для їхнього будинку і для співвласників. Раїса Покало додає, переваги проведеного ремонту не забарилися. Ми зараз менше платимо за тепло в опалювальний період. У нас зараз комфортна температура в усіх квартирах нашого будинку. Раніше було так, південь був дуже жарко, ці кутові квартири були дуже холодно, а зараз навіть люди підходять до мене і дякують, кажуть, що вони вперше відчули тепло в квартирах. Про переваги каже й мешканець будинку Володимир Зуваєв. Восени, коли опалення ще немає, дощі йдуть і холодно, у людей колись була сирість. Навіть робили додаткові стіни собі в воду. Зараз цього немає. Взимку, коли холодно на вулиці, будинку стало тепліше. Це вже не зважаючи від того, наскільки там рівень опалення є. Люди дуже швидко відчули всю користь від цього. Це небо і земля. Регіональний консультант державної програми Фонд енергоефективності України Юрій Лягутко говорить, аби стати учасником програми, необхідно зібрати пакет документів. На сайті Фонду енергоефективності є наведений перелік документів, необхідних для подачі заявки в програмі енергоефективності «Енергодім». Основними є проведення енергетичного аудиту з виготовленням енергетичного сертифікату будинку та витяг з протоколу загальних зборів, на яких мешканці затвердять заходи з енергоефективності. Мешканці будинків, яким по 50-60 років, фінансово не зможуть оплатити ремонти своїх будинків. Для цього міською владою і були запущені програми співфінансування та енергодім, розповідає начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок. Для найстарших будинків понад 50 років, відшкодування становитиме 80% з міського бюджету, 20% з бюджету мешканців. Пропонуємо людям утеплювати будинки по програмі «Енергодім», яка частково буде співфінансуватися з державного бюджету. Василь Новачок радить найперше мешканцям визначитися, які саме ремонтні роботи потрібно робити у їхньому будинку. Потім знайти підрядну організацію, чи то управляючої компанії, чи то в управлінні ЖКГ, яке б порахувало їм, скільки цей ремонт може їм коштувати. А відтак порахували, скільки буде коштувати частка для будинку і частка кожної квартири. Коли люди чітко розуміють свою частку, вони можуть збиратися на збори і вже приймати рішення про те, чи робити і чи зможуть вони його оплатити.
Після того, як 50% мешканців будинку погодяться на капітальний ремонт, пишуть лист на міського голову для того, щоб дозволив взяти участь у програмі співфінансування. Якщо цей лист буде адресований до 1 червня поточного року, то кошти на капітальний ремонт будуть обов'язково зарезервовані за цим будинком. І до кінця року ремонт буде здійснений. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницькій водонапірній башті, що у мікрорайоні Дубове, виповнюється 110 років. Це перша водонапірна башта у Хмельницькій області. Про це розповів провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. За його словами, водонапірна споруда обслуговувала понад 3 тисячі жителів. Більше у сюжеті Андрія Гуменого. Перші у Хмельницькій області водонапірні споруди з'явилися на залізниці в кінці 19 століття для обслуговування потягів. Але водонапірна башта як частина водогону була побудована у мікрорайоні Дубове, розповідає провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. Чому там побудували? Тому що міська влада виділяла вільні землі для військового відомства. І 18 десятин землі саме на цьому пагорбі, скажімо, Дубовському, виділили. На той час насоси – це були складні і досить коштовні предмети технічні. Ні кожен будинок, ні кожне господарство міг такий насос придбати. Але для військового відомства не жаліли коштів. Водонапірну башту, що в мікрорайоні Дубово, збудували для забезпечення водопостачанням військового містечка, зокрема 35-го Білгородського полку. Сама ж башта складається з двох свердловин і насосної станції. Водонапірна споруда є пам'яткою архітектури місцевого значення і має історичне значення для міста, додає Сергій Єсюнін. Вежа цікава тим, що вона теж репрезентує, так само як і військове містечко, нам таку цегляну архітектуру. Вона досить презентабельна. Я всім кажу, що якби вона стояла в центрі міста, то це була б пам'ятка архітектури і місце паломництва. Водонапірна башта працювала до середини 1960-х років. Зараз пам'ятка архітектури знаходиться на балансі комунального підприємства «Хмельницьводоканал», розповідає директор комунального підприємства Віталій Кавун. У 2002 році разом з комплексом мереж водопостачання, водовідведення була передана баланс комунального підприємства «Хмельницьводоканал» від КИЧІ, від Міністерства оборони. На сьогоднішній день дана башня не експлуатується. Віталій Кавун додає, зараз башта закрита для відвідувачів. Вона заварена, закрита і, в принципі, оскільки немає потреби в її використанні для того, щоб там не було якихось там нещасних випадків, щоб хтось не поліз, там не впав, тому вона стоїть закрита. Водонапірну башту майбутньо планують реставрувати під туристичний об'єкт, каже заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. Ця будівля в нас включена наказом управління культури, туризму та курортів Хмельницької обласної державної адміністрації наказом. Ще 2010 року, номер 242, вона має пам'ятко-охоронний статус як щойно виявлений об'єкт за видом архітектури та містобудування. Сергій Шпаковський додає, у місті понад сотні архітектурних пам'яток, які мають охоронний статус. Якщо бути точним, 118 таких будівель, які мають пам'яткоохоронний статус за видом архітектура та містобудування. І ще близько 30 не мають пам'яткоохоронного статусу, але їх треба поставити на облік. Андрій Гюменний, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.